Людмила Мельник, мати 7 дітей. Старший вже 25, молодший всього 6 років. Зізнається, про кількість дітей завчасно не згадувала. Просто шукала звичайного людського щастя. А щастя наше заключається тільки в дітях. Тому що нема дітей, немає щастя. А щастя, бо дається всім різне, кому скільки. Отож, замість того, щоб зводити будинки, Людмила за фахом будівельник, жінка протягом останніх 25 років вибудувала велику сім'ю. Середній доньці Людмили, Марині, 17 років. Вона, як і мама, любить дітей. Тому планує стати вчителем молодших класів. Розповідає, що любити людей батьки її вчили із раннього дитинства. Звичайно, і добро, і любов потрібно все, щоб пов'язувалося. І любити людей, і поважати, і бути до них добрими. Не дивлячись, як вони ставляться до нас, але все одно відповідати до них добром. Мати велику родину не так вже і важко, запевняє мати 10 дітей Лариса Миронюк. Найголовніше, каже, навіть не прогодувати їх, а правильно виховати. Але пліч-опліч з чоловіком все легко можна вирішити, додає жінка. Ми з дітьми разом підстраюємося, нас по-своєму теж перевчають. Колись був перший клас в межах 10-20, зараз 100, ну нічого, ми вперед за ними. Якщо дитина з самого маленького віку навчилася слухатись з першого разу, в сім'ї дуже мало покарань. Тобто вони знають, тато подивився так, або тато подивився сурово, значить, треба виконувати. От. Але в цілому, якщо говоримо за домашні завдання, цим займається в більшості наша мамочка. Вона встигає все. Та все ж багатодітні матері радять молодим сім'ям реально оцінювати свої матеріальні можливості. У Халабуді важко рай будувати. А ще додають, що сімейне життя – це важка праця. І психологічна, і фізична. Діти, які вступили в шлюб, вони не дивляться на всякі невзгоди. Хай один одного, ту любов, з якою вони входять в сімейне життя, хай вони його пронесуть до кінця, скільки їм суждено бути разом. Що це було дитя, яке бажаю вкласти всю свою душу, виховати. Ну і не лякатись родити дітей, це не так страшно, як кажеться на перший погляд. Зі сторони це набагато страшніше, ніж насправді є. Може, грошей трошки більше треба і менше поспати. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.